Слава Україні, друзі! Мої вітання! У мене є ось такий дубовий брусочок, який не зовсім презентабельно виглядає, тому що деякий певний час він лежав на вулиці під снігом, під дощем. В деяких місцях він трошки прогнив, але буквально десь на 2-3 міліметри. Ну і втратив якби свій зовнішній вигляд красивого дуба. І мені його потрібно відчистити. Відчистити і в деяких місцях підрівняти, щоб цей брус був ідеальний або майже ідеальний і красивий. І в цьому мені сьогодні допоможе ось цей рубанок, акумуляторний рубанок від торгової марки ProCraft, модель називається PE20. Кому цікаво, залишайтеся, будемо робити огляд і тест. Погнали! Отже, PE20 поставляється в ось такій картонній коробочці. Відкриваємо, дивимося, що там всередині. Всередині у нас інструкції по експлуатації. Також ми маємо сам рубанок. До речі, рубанок, в принципі, візуально нічим не відрізняється від їхнього мережевого рубанка. Абсолютно аналогічний. Так, і що ми маємо до комплекту? До комплекту ми маємо також ось такий металевий боковий упор або паралельна планка, щоб ми паралельно могли працювати рубанком, якщо це нам буде потрібно. Ключик для того, щоб ми могли провертати вал і фіксувати його при зміні ножів. І є ще ось така приспособа. Я так думаю, що ця приспособа призначена для того, щоб можна було заточувати ножі. Але зараз я прочитаю інструкції по експлуатації і скажу вам точно. Так, ну що ж, друзі, почитав інструкції по експлуатації. І ось ця штука, як я вам і говорив раніше, призначена для того, щоб можна було ось ці ножі, які встановлені на рубанку, заточити вручну. Так, їх не потрібно буде носити до якогось майстра. Якщо ви хочете, можна це зробити вручну за допомогою цієї штукенці і звичайного брусочка, за допомогою якого ви наточите ваші кухонні ножі. Але краще, звісно, ще брати зернистість там 300, 600, 800 і 1200 для кращої якості заточування. Але, в принципі, можна підвести, скажімо так, ці ножі за допомогою ось цієї штучки і бруска. Ну і після того, як ви ці ножі заточите, щоб їх правильно встановити, щоб не було ніякого перекоса і все ідеально працювало, є ще ось така пластикова штучка, шаблон, можливо, його можна назвати. Також воно присутнє. Ширина обробки і ширина відповідно ножів складає 82 мм. І основна підошва і регульована підошва, або так званий прийомний стіл, так, вони виконані з алюмінія, фрезеровані і, по ідеї, мали б мати ідеальну площину. Пізніше ми це перевіримо. Що хочу відмітити, що ось цей регульована підошва або приймальний стіл мають 3 виборки для того, щоб ви могли знімати фаску різних розмірів. Так як цей рубанок акумуляторний і входить до серії 20-вольтових акумуляторних інструментів від ProCraft, то відповідно і ось така акумуляторна батарея 20-вольтова з легкістю встановлюється на цей рубанок. І виробник рекомендує, щоб акумуляторна батарея була не 2 ампери, а 4 ампери. Тоді із цією акумуляторною батареєю рубанок має працювати ідеально. На основній підошві також є пластиковий пиптик, який вистрілює, потім при роботі він ховається. Це якби стандарт для рубанків, зроблено для того, щоб коли ви ставите рубанок на стіл, по-перше, щоб ви не пошкодили цей стіл, ну і по-друге, щоб не затупили робочі ножі об якусь поверхню. От і все. Ну що ж, пропоную тестити. До речі, забувся вам сказати, що глибина зйому за один раз у даного рубанка складає 2 мм. Так, існують рубанки, у яких глибина зйому за один раз, по-моєму, 2,5 або 3 мм, але то мережеві. А це акумуляторний. Як на мене, це досить таки непоганий результат. А що ви на рахунок цього думаєте, напишіть, будь ласка, в коментах. Так. І так, друзі, щойно виявився один мінус у даного рубанка. Я хотів виставити спочатку площину в нуль, так, ви розумієте, а потім від цього нуля вже додати собі зйом там 0,5 або 1 мм. І зазвичай, наскільки я знаю, в рубанках є обмеження. Ти докрутив до нуля все, відкрутити далі ти не можеш. Або ти накрутив там на його максимум на 2 або на 2,5 мм. Також вперся оцей регулятор і далі він не йде. А тут же, дивіться, він відкручується до кінця. І от оця
підошва прийомна, скажімо так, да, вона от у мене повністю відкрутилася. Ну, окей, давайте збирати його назад і регулювати. Не знаю, чому так зроблено. Якщо я раптом не правий, то поправте мене в коментах. Можливо, це взагалі норма, і це я припустився помилки, що таке зробив. І, до речі, в цього ручного рубанку до комплекту, як ви могли бачити, не входить стіл, щоб ви його могли перетворити на настільний фуганок. Але в Прокрафта існують такі моделі, які вже йдуть із цим столом. Майте це на увазі. Що ж виходить? Мені потрібно виставити тепер площину 0. Ось так це у нас є 0. Це є 0, і тепер від цього нуля отак має бути 0,5. Ну, щось схоже. Щось схоже. Давайте підключимо і спробуємо попрацювати. Що? Що не так? А, друзі, виявляється, у мене сіла батарейка, бачите, одна поділочка залишилась, і рубанок з цією однією поділочкою відмовляється працювати. Тому цю батарейку ставлю на зарядку і шукаю заряджену акумуляторну батарею. Так, є у мене повністю заряджена акумуляторна батарейка, ось ви зараз можете бачити її. Ставимо і знову спробуємо. Зовсім інша справа. Зовсім інша справа, друзі, працює. Але пилюки стільки летить. І знаєте, що вам хочу сказати? В комплекті, на жаль, немає мішечка, це по-перше. А по-друге, цього рубанка, подивіться, який здоровенний отвір для того, щоб вилітала стружка. Це з однієї сторони круто, але з іншої сторони, якщо я хочу підключити якийсь пилосос сюди, то як мені це зробити? Незрозуміло. Але цей брус все-таки мені потрібно буде почистити і привести його в порядок. Казав, друзі, дуб не дуже зіпсований, так. Верхній шар я зняв, там летіла пилюка, дійсно він був гниловатий, але в цілому, дивіться, от цей шар гнилоти я зняв, і далі це жива дубина. І що я хочу спробувати, давайте, це було, значить, 1 мм, давайте спробуємо його максимум, 2 мм. Ширина у нас бруса 50-ка, не на всю. Нагадую, що ширина рубанка 82, а тут 50 мм, але все одно давайте спробуємо на його максимум на 2 мм. Зможе він зняти чи не зможе. І ще момент, друзі, забувся вам сказати, що у даного рубанка немає можливості вибирати четверть. Він може робити тільки площину і відповідно знімати за допомогою ось цих направляючих наші фаски. От і все. В принципі, давайте зараз знімемо фаску на одну із сторін. Подивимося, як це виглядає. Саме найменшу. Це у нас найменша фаска. І давайте зробимо трошки більшу. Звісно, що сам брус в такому випадку має бути закріплений, а не так, як я тримаю його руками, так? Він має бути жорстко зафіксований. І після цього знімаєте ці фаски. Ну, чистота роботи на самому дубі після даного рубанка досить таки висока. От, нема ніякої заусні, вже можна працювати з такою деревиною, але, в принципі, після такого можна ще і зашліфувати, звісно, що.
для того, щоб спробувати зробити максимальну глибину зйому, скористаємося паралельним опором нашим, щоб нікуди нічого у нас не повело. Виставляємо по ширині, фіксуємо його. Так, є, нагадую, максимальна глибина виставлена 2 мм, дуб, погнали. Не поспішаючи нікуди, але тим не менше 2 мм своїх він відпрацював на дубовому бруску, нагадаю вам. Після того, як ми обробили цей брус з усіх чотирьох сторін, від повної акумуляторної батареї у нас залишилося, от бачите, дві поділочки з чотирьох. 50%. Значить, знімаємо цей боковий упор. Ну і давайте зараз побачимо, як легко зняти ножі і як легко їх одягнути назад. Значить, використовуємо ключики, які йде в комплекті. О, фу. Дуже сильно затягнуто. Друзі, взяв я свою тріщітку, тому що плече цього ключика занадто мале, а гвинти затягнуті дуже сильно. Можливо, не стільки затягнуті, може вони сидять тут на фіксаторі різьби, не знаю. Але тим ключиком, ну, дуже тяжко їх відкрутити. Ні, фіксатора різьби тут немає ніякого, просто були сильно затягнуті ці болти. Так, зараз я вам покажу, друзі, як виглядає взагалі механізм кріплення ножів. Так, для того, щоб зняти ніж, я так розумію, ага, друзі, дивіться, яка тут система прикольна. Бачите, по-перше, що хочу відмітити, що тут не такий розмір ножа, не такий, як в усіх стандартних електричних рубанків, яких я бачив, тому що у стандартних рубанків ніж шириною там, ну, 10 мм, мабуть, так? Він такий вузесенький. Тут же, дивіться, який широкий ніж. На кінці цього ножа є ось така спеціальна пластинка, яка попадає своїми пазами, точніше, виступами попадає в спеціальний паз на валу. Для того, щоб нам виставити ніж рівно, щоб нічого ніде не косило, ми використовуємо цю пластикову пластинку, накидаємо зверху ніж. Цією пластинкою ми впираємося в край пластику, фіксуємо викруткою і тим самим ножі у нас вже виставлені. Для того, щоб встановити його назад, ви просто маєте оцим виступом металевим попасти в паз, який знаходиться на валу. І все. Далі ви просто закручуєте гвинти, і ніж у вас вже виставлений. І це дуже круто, тому що вам не потрібно бавитися довгий час і виставляти ніж, щоб він був ідеально рівний. Ось так швиденько виставили, і все, можна приступати до роботи. Прикольно, як на мій погляд. А для того, щоб нам заточити наші ножі вручну, нам потрібно вже буде взяти два наших ножа одночасно. Один ніж ми ставимо сюди, зверху. Є спеціальне місце таке з упором. А другий ніж ставимо в нижнє місце. Також тут є спеціальний для нього упор. І підкладаємо нашу пластинку знизу. Так, і фіксуємо це все нашими гвинтами. Все добре затягуємо. І тепер у нас з'явилася одна площина на двох ножах. І уявімо, що цей брус, це у нас дрібноабразивний брусок, на якому ми будемо заточувати. І відповідно, ось так ми поклали і починаємо заточувати. Таким чином, чи таким чином, не знаю, як правильно, напишіть в коментах. Але суть полягає в тому, щоб точити одночасно два ножі. Кладете їх, у вас вже з'являється площина, і ви ні так не зможете зробити. Є площина, на яку опираються два ножі, і тут вже заточуєте. Або круговими рухами, або так, або вперед, або назад. Не знаю як, напишіть, як правильно це робити. Було б цікаво почитати мені в коментах.
Ось, друзі, декілька слів від мене, як непрофесіонала по цьому рубанку. Це те, що я побачив після того, як протестив його на даному бруску дубовому. В принципі, свої функції він виконує, потужності йому не бракує, абсолютно достатньо, з захватом в 50 мм. На дубовій дошці зі зйому в 2 мм він не зупинявся і працював, як на мій погляд, непогано. Що ви думаєте, напишіть в коментах. Але я помітив ряд недоліків. Це особисто від мене, особисто моя думка. Значить, перше, це те, що на стружковідведення не можна одягнути пилосос. І якщо ви працюєте в майстерні, то відповідно вся стружка розлітається по вашій майстерні. Можливо, у ProCraft є спеціальний перехідник під пилосмок, не знаю. Якщо є, то я залишу посилання в описі на нього. От, але такий недолік, як на мене, присутній. І ще один мінус, який я помітив, це особисто моя думка, можливо, ви мене виправити в коментах і скажете, що я не правий, але, як на мене, тут не зовсім зрозуміла градація, градуювання, ось це по регулюванню глибини. Є 1,8, є 0,5, є 0, але від якої межі, від якої рисочки відштовхуватись мені не зрозуміло. Але, ну, в принципі, розібратися можна, і якщо наловчитися користуватися цим рубанком кожен день, кожен раз, то ви вже зрозумієте, що за що відповідає. Але так з першого погляду мені не зовсім зрозуміло, як це працює. По потужності, знову ж таки, повторюсь, потужності достатньо. Безщітковий двигун, плюс ножі, які заточуються, це незвичайні ножі вузенькі, як у більшості рубанків, а широкі, їх можна перезаточити, і засоби для цього якби є в комплекті. Тому, в принципі, як на мене, я не можу сказати точно, професійний це інструмент чи побутовий. Скоріше за все, це ви напишете в коментах і будете абсолютно праві. Від себе можу лише додати, що користуватись таким інструментом можна. Ну от, на цьому у мене все. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Хочу вам нагадати, що ми не просто блогери, а ми компанія Storgom. І у нас є офлайн і онлайн магазин Storgom.ua, де ви можете придбати будь-які товари, які ви бачите в моїх відеооглядах, в тому числі і цей акумуляторний рубанок від ProCraft. Всі потрібні посилання будуть в описі до цього відео. На цьому все. Дякую за те, що дивитесь. Дякую за те, що ставите свої вподобайки і підписуєтесь на наш YouTube-канал. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео. Па-па!